Друзі, добрий день. Сьогодні я хочу поговорити про гроші. Я думаю, тема актуальна для всіх. Щоб ви зрозуміли суть, я зараз на невеличкому малюнку намалюю наше з вами фінансове життя. Життя в плані грошей. Це наше життя. Тут ми народилися і живемо довго і щасливо. В плані грошей наше фінансове життя ділиться на три частини. Перша частина називається навчання. Ми вчимося ходити, писати, рахувати. В більшості випадків ми гроші тут не заробляємо, нас утримують батьки. Після навчання ми йдемо на роботу. Робота плюс заробіток. Ми ходимо на роботу. Для чого? Щоб заробити гроші. І третя частина нашого фінансового життя – це відпочинок. Відпочинок. Відпочинок в більшості випадків буде для тих людей, які сплановують своє фінансове життя в третьому періоді, коли вони вже не будуть працювати. Хто не спланує, того буде пенсія. А може і не буде і пенсії. Людина, коли працює, людина обживається, купує квартиру, машину, дачу, яхту. Фінансовий стан людини покращується. Так буде завжди? Не думаю. Всі ми приходимо до того, що ми перестаємо працювати. Ми не збираємося працювати все життя. І коли ми перестаємо працювати, що трапляється в нашому фінансовому стані? Він падає. Таке трапиться з людьми, коли вони, припустимо, виходять на пенсію. Да? Що потрібно зробити вам, коли вже ви не будете працювати, щоб залишитися принаймні на тому самому рівні, до якого ви звикли? Що потрібно буде нам, щоб заповнити оцю порожнечу, коли ми вже не будемо працювати, або, не дай Боже, не зможемо працювати, коли ми вже будемо відпочивати? Я думаю, нам будуть потрібні гроші. З другими словами, я назву капітал. Нам буде потрібен капітал, щоб ми жили на відсотки від цього капіталу. Жили і ні в чому собі не відказували. Капітал. Коли людина може собі цей капітал назбирати? В період навчання рано, в період відпочинку, бо пенсії вже пізно. В активний період, який зараз у вас і у мене, коли ми активно працюємо і заробляємо гроші. Невеличку частину, 5-10% від своїх заробітків ми відкладаємо на своє майбутнє. Ну, в принципі, так, як роблять всі цивілізовані країни світу. В Канаді, в Японії, можете подивитися, взагалі державних пенсій немає. Там 100% населення, людей планують своє майбутнє самі. На державу вони не надіються. Формують капітал. Як я вирішив для себе це питання і пропоную, щоб ви також вирішили для себе питання третього періоду, щоб не жили так, як сьогоднішні пенсіонери. Компанія MetLife. Американська компанія, яка працює в 48 країнах світу. І в Україні в тому числі. Що компанія пропонує на українському ринку? Поєднаний продукт, який складається з двох частин – накопичення і захисту. Хто може собі придбати даний продукт? Чоловік-жінка від 18 до 65 років. Строком 10, 20, 30 років. Мінімум 10 років.
Перша частина – накопичення. Я вам щось наведу на прикладі. В середньому в Україні беруть програму на 25 років і на 15 тисяч гривень на рік. Не в місяць, не в день, в рік. 15 тисяч гривень в рік – це 41 гривня в день. Це дві чашки кави і одна пачка цигарок. Цигарки, напевно, дорожче ще, ще коштують. Із тих 15 тисяч гривень, 5 тисяч гривень буде йти на захист. Бо тому що захист українцям потрібен. 10 тисяч гривень йде на накопичення. 10 тисяч гривень помножити на 25 років буде 250 тисяч гривень. 250 тисяч гривень – це гарантована страхова сума. Що це означає? Людина внесла 15 тисяч гривень на свій особистий рахунок компанії MetLife. На слідуючий день вона застрахована мінімум на 250 тисяч гривень. Це гарантована страхова сума. Компанія ці кошти інвестує. І за 25 років мінімум ця сума подвоїться. І в людини сформує собі капітал 750 тисяч гривень. Це мінімум. Не ноль, не нуль по Кельвіну, а 750 тисяч гривень. Дайте, будь ласка, сьогоднішньому нашому пенсіонеру 750 тисяч гривень. Він це буде, напевно, краще почувати, ніж з пенсією 2 тисячі гривень. Капітал. Наша Україна, держава стимулює людей, щоб вони брали собі такі програми. Як? Податкове повернення. Офіційно працюючим людям, які працюють по найму, держава Україна у вигляді податкової інспекції кожен рік буде повертати 18% від тої суми, яку людина собі поклала на свій особистий рахунок. Якщо людина поклала собі, допустимо, 15 тисяч гривень, 18% – це 2700. Держава буде кожен рік на протязі 25 років повертати людині на зарплатну, на рахунок, на зарплатну картку. Дуже багато кажуть, гривня знецінюється. Так, люба валюта знецінюється. Долар, євро, в них теж є інфляція. Ну, не така стрімка, як у нас. Як компанія оберігає наші гроші від інфляції? Є спеціальний фонд індексації. Що це означає? Ви перший рік заплатили 15 тисяч гривень, через рік компанія, у нас в Україні за рік інфляція там склала 10%. Через рік компанія вам запропонує збільшити платіж на 10%, заплатити вже не 15 тисяч гривень, а 16,5. Але вона вам порекомендує, хочете збільшуєте, хочете не збільшуєте. Якщо ви збільшуєте, мінімум ця сума подвоїться. І буде у вас тут не 750 тисяч гривень, а близько 1,5 мільйона гривень. Це накопичення. Друге. Захист. Що може трапитися в Україні, на всьому світі, з людиною? Та все, що завгодно. Хвороба може трапитися? Звісно. Нещасний випадок може трапитися? Ніхто від цього не застрахований. Інвалідність. Інвалідність. Якщо, не дай Боже, це трапляється з людиною, яка є в сім'ї кормілець, да? Чоловік, який приносить сім'ю гроші. Що робиться з сім'єю?
Сім'я стає на фінансове коліно. А якщо людина ще стає інвалідом, вона не то, що не заробляє, вона ще й тягне гроші, тому що його потрібно утримати. Як компанія захищає людину і сім'ю в фінансовому плані від цих всіх негараздів? Перше. Смерть від хвороби. Не дай Боже, людина померла від хвороби. Навіть людина взяла програму на 15 тисяч гривень, і через рік, не дай Боже, щось трапилося, людина померла. Що робить компанія? Компанія виплачує сім'ї, спадкоємцям, одну гарантовану страхову суму. 250 тисяч гривень, плюс відсотки, плюс спеціальний фонд індексації. Якщо, не дай Боже, це трапилося на другому, п'ятому, чи на послідуючих роках. Друге. Смерть від нещасного випадку. Подвійна гарантована страхова сума. Плюс відсотки, плюс спеціальний фонд індексації. Подвійна гарантована страхова сума. Не дай Боже, людина взяла свою програму. І через тиждень якась аварія чи автокатастрофа, спадкоємці вигоду набувачів отримують 500 тисяч гривень. Інвалідність. Якщо людина отримала інвалідність 100%, в нашому випадку, допустимо, інвалід першої групи. Що робить компанія? Інвалідність наступає по хворобі і по нещасному випадку. Що робить компанія? Людина вже не має змоги платити подальші внески по 15 тисяч гривень на рік, тому що вона отримує пенсію 1,5 тисячі гривень у місяць. Якщо це трапилося на другому році, клієнт сплатив 2 роки по 15 тисяч гривень, і людина стала інвалідом. Що робить компанія? Вона звільняє людину від сплати страхових премій. І сама платить за людину. І в кінці програми людина отримає свій капітал, який вона планувала собі назбирати. Це по хворобі. По нещасному випадку на другому році людина стала інвалідом першої групи. По нещасному випадку людина отримує 500 000 гривень на лікування. Вона звільняється від сплати страхових премій. І в кінці програми вона також отримує свій капітал, який вона планувала собі назбирати. Переломи. Четверте. Плюс опіки. Відсоток від 45 тисяч гривень. В залежності від складності, кожна частина тіла має свій відсоток. Відсоток від 45 тисяч гривень. І п'яте, те, що потрібно в Україні, CIC7. Одноразово 100 тисяч гривень при 7 критичних захворюваннях. Це рак, інсульт, інфаркт, шунтування серця, пересадка життєво важливих органів, сліпота повна і ниркова недостатність. Не дай Боже, людина виявляється одне з 7 критичних захворювань, одноразово виплачується 100 тисяч гривень на лікування. Отакі програми ми пропонуємо людям. Так що, забезпечте, будь ласка, захист собі і своїм рідним. Будьте здорові!